Доброго дня! Звертаємось до вас. Благодійна організація «Я допоможу» дуже просить вас зробити нам дах, щоб ми могли будь-який день зробити. Даху тут явно Не вистачає, не так. вистачає, да. Бо Щоб будь-який день ми могли тут працювати. Літом дуже жарко на видачі і нам дуже потрібен дах. Дякую вам за все, що ви робите. Ось так іде черга на реєстрацію на видачу. Ось тут іде видача вогнегасників, корму та усіляких нужних штук. Вибирайте. Вот так от іде правильно. Все, фонд «Я допоможу». Нам требуется срочно крыша для допомоги нам гуманитарной помощи.